спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, Шево, а давай поїдемо займатися дайвінгом на Дніпро. А що таке дайвінг? Це підводна риболовля. Таке мені підходить, я постійно спливаю. Ми на могутніх берегах Дніпра. Маю надію, що у цій легенді дайвінгом не треба займатись. Мабуть, що ні. Вона розповідає про походження Дніпра і Десни. Де ж, мої любі, Дніпро і Десна подорожують? Час їм спадщину ділити. Хто першим повернеться, той отримує мою землю. Старий лиман вислав два голуби. Один до сина Дніпра, інший до дочки Десни. А в записках на голубиних ногах написав, що чекає їх вдома, бо час прийшов спадщину отримати. У той час Десна мандрувала ближче до батька, ніж Дніпро. Першою отримала листа з голубом. І побігла вона до лиману, а її ріки коси потекли за нею чистою водою. Мій брат швидше від мене бігає, щоб перешкодити йому. Поставлю кам'яні пороги на дорозі. Дістав і Дніпро батькового листа й також побіг до нього. Та по дорозі натрапив на кам'яний поріг, що йому сестриця звела. Дніпро, наче хвиля, перелетів усі пороги. Десна вже добігала до моря, та він все-таки наздогнав її. І помчали вони долиною плече до плеча. Я покочуся наперед. Ось де ти! Я бачив, як за тобою змій поповз. А потім вас обох затопило. Що ж було далі? Я з води виплив, а змій дайвінгує. Тоді повернемося до великих перегонів. А ось і ви щось забарилися. За те, що ти, Дніпро, прийшов до мене першим? Не прийшов, а прибіг. Не перебивай старших. За те, що прибув першим, віддаю тобі всю землю, по якій ти йшов. А Десні – ту, по якій йшла вона, до того місця, де тобі поріг зробила. Та й Шева виплив, бо в нього в голові повітря, а в мене розум. Та поки я виліз з води, легенду мою розповіли. З того часу Дніпро тече до лиману через половину Європи, забираючи воду з її земель. А Десна за те, що хитрила, має землі набагато менше, ніж брат. Тож не хитруйте у перегонах. Лише чесна перемога є солодкою. До наступних зустрічей!